800 громадян країни-агресорки. Саме стільки росіян від моменту запровадження воєнного стану не впустили в Україну наші прикордонники. За даними Держприкордонслужби, завертають на кордоні не лише чоловіків з Росії. Напередодні увечері потрапити в Україну не змогли 4 російські журналістки. Загалом же заборона на в'їзд для чоловіків-росіян віком від 16 до 60 років, кажуть в Держприкордонслужбі, суттєво відбила бажання росіян навідуватися в Україну. Варто зазначити, що Російська Федерація, яка офіційно оголошувала про те, що нібито не будуть запроваджувати дзеркальних заходів, в той же час не пропустила за минулу добу 33 громадянина України на територію Російської Федерації. Кількість росіян, які їдуть в Україну після введення воєнного стану, зменшилась десь в середньому 2,5-3 рази. І, власне, чоловіки також менше стали їхати з Російської Федерації в Україну. Переважно це етнічні українці.